Віталію, ну безумовно, вітаємо з перемогою, але очевидно, що вона не далася просто. Що слугувало причиною? Можливо, втомилися після кубкової гри? Да, є немного. Переїзд тяжелий, і гра тяжела була. Ну, п'ятером завжди тяжело грати, поэтому команда, яка вміє грати ще в пас і дуже грамотно з хорошим тренером, завжди дуже проблематично. Але апріорі ваша команда за класом вища. Але могло так закінчитися, що сьогодні ми б стали свідками ще однієї сенсації. Да, ну, в принципі, тільки сезон почався, поэтому ми ще втягуємося. Ігор много, дуже мало вихідних, поэтому понятно, що ребята особливо на нашу команду настраюються вдвойне, поэтому завжди з нами ігри дуже тяжелі. Вірні, ми з ким-то граємо, завжди дуже тяжелі матчі. Яка установка була тренера на гру? Ну, контроль м'яча, звісно ж, і постійний пресинг на будь-якому участку поля. Результат по грі? Да, ну можна було забити, звісно, голи, да, вже закінчити пораньше ту ігру, тому що все-таки володіли ініціативою. То, що ми хотіли, ми робили. Ну, опять, дуже з трудом даються забиті голи, поэтому вот в этом і проблема. Тяжело забиваємо, поэтому так от і получаються такі результати.